Департаментом архітектури та містобудування в поточному році були надані містобудівні умови та обмеження на реабілітацію, реставрацію приміщень пасажу, які розміщені внутрі дворові приміщення, які переводяться з нежитлових приміщень Горища під експлуатуємо приміщення. Висотні відмітки не з боку двору, не з боку вулиці Преображенської та вулиці Дерибасівської не змінюються. Цей проєкт пройшов консультативну нараду в обласному профільному управлінні охорони об'єктів культурної спадщини. Був підтриманий. Одною з вимог це було виконання реставрації повністю всіх фасадів, і внутрішньодворових, і фасадних. Проєкт, як зазначив Володимир Миколаївич Мещеряков, також передбачено укріплення фундаментів. Ні поверховість, ні розширення фундаментів, нічого не змінюється. Якщо ви відкриєте на сайті в дії містобудівні умови та обмеження, вони в загальному доступі, ви побачите, що там вказані висотні відмітки, ширина, площа до, площа після, і ніякого розширення, ніякого підвищення, це там зазначено. У ганку нічого не підвищується, ніякі висотні відмітки не змінюються, підвищуються, і одним з проханням консультативної наради, яка пройшла в обласному управлінні, було те, що обов'язково треба відновити фасад. Що буде робитися? Дозвіл потрібен профільному управлінні. Вони не видають реставраційне завдання. На жаль, на теперішній час вони не узгоджують ніяку документацію, а розробляється проєктант, який має свій кваліфікаційний сертифікат, і вони потім дають свого листа, не узгоджені. Якщо б це була пам'ятка національного значення, то тоді б обов'язково потрібно було б Міністерство культури.